Nie, myślę, że raduje się świętej pamięci ksiądz Gerard Liryk, który tutaj pracował, że właśnie z tej parafii już tyle powołań, dzisiaj po raz kolejny mamy święcenia diakonatu i za kilka tygodni będziemy przeżywać święcenia prezbiteratu i też będziemy mieli dwóch diakonów święconych na kapłanów z tej parafii. Jest to na pewno wielka łaska, którą Pan Bóg daje tutaj w Waszej wspólnocie rudeckiej. Jest to też i owoc pracy świętej pamięci księdza Gerarda, ale też i myślę, że jest wielka zasługa dzisiejszych duszpasterzy księdza Jerzego, jego współpracowników księży wikarych, którzy tutaj w ciągu tych lat pracowali razem z nim, sióstr sercanek i wszystkich Was, rodziny, z których pochodzą. Dlatego dzisiaj niebo się raduje. Drogi nasz bracie Romanie, tak składajcie, że Bóg daje na konkretne przeżywania, podziwi też i dobre słowo. I chcę, думаю, że wielki dar, że to słowo, ono podchodzić do wszystkiego tego, co my przeżywamy. Wczoraj my mały, może być z buty w Biłobożny cidę, brat Juri, że siodni diakon, також мав свячення, і ти був церемоніарієм, переживав так дуже близько ці свячення. А сьогодні ти сам є головним учасником цієї літургії, тому що найбільше її переживаєш, тому що все, що відбувається, воно безпосередньо відноситься до тебе. Сьогодні слово Євангелія від Іоанна, яке ми почули, говорить нам дуже багато про любов. І це, думаю, що є основна тема, яку сьогодні варто порушити в нашому житті, дивлячись на світ, який сьогодні є загублений, тому що не знає Божої любові, дивлячись на наші родини, які дуже часто є зранені, бо бракує в них любові справжньої, дивлячись на наші серця, які дуже часто є пусті, втомлені, бо нам бракує Божої любові. І це, думаю, що велике завдання, Романе, для тебе, щоб цю любов насамперед самому пережити і переживати постійно. Тобто мати постійне цю близькість з Богом, але також і щоб цю любов донести там, де її бракує. Ця любов сьогодні дійсно є дуже потрібна нам. Бачимо, що ця війна, яка триває, вона несе свої дуже болісні наслідки. І ніхто не зможе зцілити ран, які залишає війна, крім самого Бога, крім Божої любові. І ніхто, крім нас, цього не зробить. І від сьогодні, від моменту свячень, Романе, Бог тебе кличе до того, щоб ти був його знаряддям. Ми почули в Євангелії дуже конкретно, що не ви мене вибрали, тобто це не ти вибрав Бога, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли і плід приносили. Бог сьогодні дуже конкретно тобі каже, що він сам тебе вибрав, він сам вклав в твоє серце це покликання, яке розвивалося. Може, були і сумніви, ти собі взяв рік перерви, щоб подумати. Ти маєш старшого брата священника Яна, дивився на нього. Але Бог те, що хотів протягом тої формації, яку ти пережив в Брюховичах, в нашій семінарії, Бог те все поволі здійснював, щоб ти сьогодні міг бути тут перед вівтарем і щоб церква чи від імені церкви отець ректор Петро просив про ці свячення для тебе. Господь каже, щоб він нас вибрав, щоб ми йшли та плід приносили. І Господь хоче сьогодні, щоб ці свячення не були намарно для якогось статусу, для якогось обряду, чи просто якимсь звичайним таким дійством, яке нічого не змінить.
Бог конкретно хоче, щоб ці свячення твого діаконату в церкві, Римо-католицькій церкві, принесли конкретний плід. І щоб цей плід був видимим, був твоїм свідоцтвом. І тут дуже важливо є, щоб ти зараз повністю відкрив своє серце на Бога. Щоб ти повністю, так як молився святий Йоанн Марія Віаней, дивився на Бога, а Бог, щоб дивився на твоє серце. І щоб він в твоєму серці перемінював все. Твої думки, прагнення, твої плани. Щоб вони були завжди тим, що подобається Богу, що є згідне з Його волею. Плід, який Бог від нас очікує, від нас усіх, бо ми всі є покликані, щоб приносити плід, він завжди є загрожений. Ми живемо в такому світі, в якому на нас чигає дуже багато небезпек. Є 4 такі основні, як показують до тієї церкви, небезпеки, які нам загрожують. Перше, коли ми дивимося на виноградну лозу, бо цей фрагмент 15 розділу про Євангелія від Йоанна говорить нам конкретно про виноградну лозу. Перша загроза для плоду нашого – це є листя, коли бракує нам світла. Подивіться, як сьогодні дуже нам бракує світла в цьому світі. Не тільки тому, що переважно нас обстрілюють вночі чи над ранком, коли ще немає світла сонця, але як багато сьогодні темряви. Як багато сьогодні ми перебуваємо в цій темряві з власного вибору, з нашого занедбання, з того, що нам якби перестало бракувати світла. І, Романе, це для тебе покликання сьогодні, щоб через проголошення слова, яке ти будеш озвучувати з амбони, щоб це світло нести, щоб дійсно це світло сьогодні потрапляло до всіх сердець, але перед усім, щоб це світло завжди було в твоєму серці. Це дуже великий труд, щоб постійно дбати про це. Друга небезпека для нас – це є, так як в цій виноградній лозі є різні ці гілки, які не завжди йдуть в доброму напрямку. І часом їх треба направити, часом треба обрізати, часом вони є зайвими, тому що якщо їх забагато, то плоду замало. І так само в нашому житті. Ми маємо різні прагнення, амбіції, дуже часто керуємося емоціями, гординею, дуже часто ми є збунтованими проти всіх і проти Бога. Але це все може впорядкуватися тільки тоді, коли ми насправді шукаємо волі Бога, коли ми молимося. Тому, Романе, від сьогодні Бог дає тобі можливість через молитву, через твоє постійне спілкування з ним, що він буде постійно обрізувати в твоєму житті все те, що є зайве. І можна бунтуватися, а можна приймати це з покорою, з любов'ю, казати: Боже, дякую, що ти мене робиш покірним. Що не те, що я хочу, чи мрію, чи те, що би мені хотілося, але те, що ти хочеш, я можу виконувати і в тому всьому йти до святості. Це сьогодні дуже важливе, щоб слухати перед усім Бога, не себе, а самого Бога. Третя загроза. Так як кожен плід є наражений на різні небезпеки, різні комахи, які нападають, які з'їдають, це є, як кажуть у цій церкві, символ різних демонів і диявола, який не спить, а як лев рикаючи і шукає, кого пожерти. Романе, будь готовий, що від сьогоднішніх свячень диявол буде також тебе атакувати. Буде показувати тобі, що те, що ти прийняв це покликання, воно незгідне, що треба по-іншому, що ти неправильно зробив. Буде постійно ставити під сумнів все те, що ти будеш проголошувати. Диявол сьогодні, як бачимо, дуже міцно діє, особливо в людських серцях, через те, що люди на це погоджуються. Тому дуже важливо, щоб ти вмів розізнавати, що є Боже, і це приймати,
І вмів відважно відкидати те, що є не Боже, те, що є від різних демонів, різні спокуси, різні пожадання, які будуть для тебе випробуванням твоєї віри і вірності. І четверте, так як кожний плід, він є наражений на гниль. Як пояснюю до цієї церкви, цією гниллю – це є наш гріх. Ми всі, на жаль, ми підпадаємо під спокуси і впадаємо в гріх. Але не це найгірше. Найважливіше, щоб ми вміли з цього гріха виходити, шукати порятунку в Божому милосерді через таїнство сповіді, щоб ми в цьому гріху не перебували. І це, Романе, так само і для тебе. Є особливий час приготування до священства, в якому ти будеш відчувати і тяжість гріха, свою слабкість, але також і будеш приготовувати своє серце, щоб воно було завжди чисте, завжди було в стані освячаючої благодаті, і щоб жодна гниль ніколи від середини тебе не нищила і не забирала твоєї вірності до Бога. Брати і сестри, Бог сьогодні через цю подію хоче також і укріпити всіх нас. Ми всі підпадаємо під різні сумніви, під різну втому, ставимо собі питання, на які важко знайти відповіді, тому що так багато різних небезпек, так багато подій, інформацій в світі, яка дуже часто так міцно деформує наше мислення, а нищить передусім наше слухання Слова Божого. Тому і Бог сьогодні кличе спосеред нас, звичайного юнака, для того, щоб він став його знаряддям, щоб він проголошував, а ми слухали те, що Бог буде озвучувати через його вуста, проголошував правду. Віра народжується зі слухання. Тому нехай Роман буде гідним знаряддям в руках Божих, через якого ця правда буде звучати. А ми нехай будемо гідними слугами, які будуть цю правду слухати, приймати і згідно з нею жити. Амінь.